У рамках проєкту «Викривай і змінюй» у Запорізькому національному університеті представники Інституту розвитку регіональної преси, «ЮКонтрол» та «Слідство інфо» провели розслідувальний воркшоп. Проєкт реалізується в рамках антикорупційної ініціативи ЄС в Україні. На воркшопі учасники та учасниці вчилися основам журналістських розслідувань, пошуку та перевірці інформації, роботі з правовими ризиками та сторітелінгу. Програмою «Максимум» було написати кілька текстів задля оцінки власних результатів. Будь-який матеріал може бути розслідуванням, чи це репортаж, чи це аналітика, чи будь-що. Хоча про певні відмінності потрібно розуміти. І як складати темплейт, тобто, по суті, такий план, що я маю зробити, щоб прийти до редактора і сказати, от візьми, будь ласка, і будеш працювати. І так само, як конкретно ставити собі питання для того, щоб сформулювати цей план, щоб прийти до редактора національного видання, сказати, от у мене є розслідування, слідство інфо, публікуйте, будь ласка, я працюю над цією темою, і він скаже, да, окей. Про сторітелінг, тексти та чому ваші історії має читати не лише ваша бабуся, розповіла Мар'яна Матрунич, журналістка-розслідувачка агенції «Слідство інфо». Моя функція – розповісти про сторітелінг, тобто як подавати історію просто і зрозуміло. Це неважливо, чи це великий лонгрід, чи це невеличка новина, але в ній повинна бути історія. Зібрані всі факти, опитані всі, кого там згадується, тому що кожен має право на відповідь. І основне, що потрібно запам'ятати і у своїй практиці постійно практикувати, це те, що студенти мають зрозуміти, що вони повинні писати свої історії таким чином, щоб зацікавити читача і пояснити йому, навіщо він взагалі це читає, навіщо йому ця інформація. Також у ролі тренера на розслідувальному воркшопі виступив засновник онлайн-сервісу перевірки компаній «ЮКонтрол» Сергій Мільман. Він на практиці пояснив учасникам, як, власне, користуватися онлайн-сервісом. Та чому журналістські розслідування – це вкрай важливий сьогодні жанр журналістики? Ми розказували, як треба збирати інформацію, як треба оформлювати розслідування, для того, щоб воно привертало суспільний інтерес, тому що дуже багато розслідувань, які виходять, вони дають деякий фактаж, але не завжди надають достатньо інформації для того, щоб суспільство побачило в цьому проблему і зацікавилося вирішенням цієї проблеми. І наша мета якраз надати необхідні інструменти журналістам, початківським, а також досвідченим журналістам, для того, щоб вони знали, як шукати інформацію, як надавати цю інформацію для того, щоб людям було цікаво це читати. І як зробити такий матеріал, щоб, якщо це зрада, наприклад, щоб їм зацікавилися правоохоронці. Взяти участь у воркшопі мали змогу всі охочі, хто готовий вчитися сучасним методом роботи над розслідувальним матеріалом. Але через те, що захід відбувся у стінах навчального закладу, переважною більшістю серед учасників були студенти. Я вже 2 роки цікавлюся розслідувальною журналістикою. Мені стало цікаво, як працювати з деякими базами даних, зокрема, ЮКонтрол, як розслідувати певні справи, як працювати загалом з базами. Нам дуже детально пояснили, як працювати в ЮКонтролі. Насправді, це дуже цінні поради, які допоможуть у майбутньому знайти, наприклад, певну компанію, певну людину, яка може бути афілійованою з цією компанією і тому подібне. Формат цікавий, але трохи складно, бо важко саме включатися в роботу одразу, дуже багато нової інформації і трохи гублюся. Запоріжжя стало 3-м містом після Луцька та Острогу, де відбулися подібні розслідувальні воркшопи. Мар'яна Матрунич зазначає, що наступними відвідають міста зі статусом депресивності, де особливо не вистачає журналістів-розслідувачів. До речі, долучитися до подібних воркшопів мають змогу всі бажаючі. Тож слідкуйте за інформацією на сайті Інституту розвитку регіональної преси.